якщо ангел твій підведе, заховається за плече, і в момент найважливіший не розрулить. Я принесу свого на руках і боротимусь до кінця. Тільки мрію не проміняй на пил, починай. Найкращий фільм поколінь нової епохи, найкращий стрім поміж стін бетонних блоків, найкращу картину з тонами матовими, наймилішу людину з очима катерини. Найгучніший двіж на всьому континенті, найкрутіший стартап на мільярд абонентів, найпроникливіший вірш до мурах по тілу, найвідомішу пісню, в яку повірю.